Понад 6 тисяч пролікованих пацієнтів. У Львові успішно діє відділення невідкладної медичної допомоги. Воно є одним із перших відкритих на території України. Відділення функціонує на базі 8-ї міської клінічної лікарні. Невідкладно і цілодобово. Саме тут щодня лікують та рятують життя. Відділення 8-ї клінічної лікарні створили за зразком Emergency, які діють у більшості сучасних багатопрофільних лікарень світу. Екстрену допомогу тутешні медики надають уже з першої хвилини поступлення пацієнта. Операційно знаходиться 15 кроків від входу. Тобто пацієнт з карети швидкої допомоги зразу впадає на операційний стіл і отримує оперативне втручання. А якщо хворий консервативний, але загрозує життя, то тут же на операційному столі отримує реанімаційні заходи для стабілізації. За час своєї роботи у цьому відділенні допомогли чималій кількості людей. Зокрема, невідкладно прооперували майже 250 пацієнтів. Відділення працює рівно 10 місяців і 4 дні. За цей час проліковано 6789 пацієнтів, з них 2400 пацієнтів проліковано тільки в цьому відділенні. Вони не були госпіталізовані в відділенні лікарні. Після наданої допомоги ми їх або виписали під нагляд лікаря поліклініки, або скерували в інший профільний заклад. В це відділення вже поступали складні хворі, в тому числі троє пілотів, які зазнали авіакатастрофи. Слава Богу, двоє з них вже виписані, один ще перебуває тут в лікарні. Реконструкція цих приміщень тривала 2 роки і склала понад 6 мільйонів гривень. Окрім того, відділення невідкладної медичної допомоги оснащене усім необхідним сучасним обладнанням. Його закупили за 25 мільйонів гривень з міського бюджету. В цьому відділенні сконцентровані і УЗД-апарат, і ендоскопія, і рентген, і лабораторія, і все, що необхідно. І тоді, коли діагноз встановлений, пацієнт переміщається в то відділення відповідно до діагнозу. Загалом відділення складається з 2 поверхів. На першому колись була адміністрація лікарні. Але згодом це приміщення облаштували та розпланували під відділення невідкладної допомоги. 2-й поверх функціонує для тих, хто має певні проблеми зі здоров'ям, але не потребує екстреної допомоги. У нас є діагностично-консультативне відділення на 2-му поверсі, де ще приблизно 6 тисяч пацієнтів, які в плановому порядку або самостійно зверталися, або були скеровані. За період від 2008 року і до сьогодні у лікарні скоротили 50 ліжок. Таким чином, кімната на 5 людей перетворилась на палату для 2-3 пацієнтів. Лікарі запевняють, таким чином покращили умови перебування для хворих. Навантаження зросло приблизно на 20%. Навантаження пов'язано з тим, що збільшилася кількість пацієнтів, які до нас звертаються за медичною допомогою. Це пацієнти, які або самостійно звертаються, або скеровані сімейними лікарями, амбулаторними закладами охорони здоров'я, або пацієнти, які доставляють карети швидкої допомоги безпосередньо з місця події в важкому стані. Зазначимо, такі відділення невідкладної допомоги – це новий та сучасний тип структурних підрозділів, які в Україні лише розпочинають створювати. Давид Берішвілі, Ірина Цвігун, Володимир Студенний. Правда тут.